До Магдалинівського райвідділку міліції зателефонував мешканець селища Личкового. Спокійним, упевненим голосом чоловік повідомив, що вбив 35-річного односельця. До місця кривавих подій одразу виїхали дві групи оперативників. Перші оглянули місце злочину, інші затримали Різуна. Підозрювано 43 роки, ніде не працює. Раніше засуджений за спричинення тяжких тілесних ушкоджень. При зловживанні спиртних напоїв стає агресивний і неадекватний. Он неоднократно хватался за ножи, резал людей и подрезал меня. И грабил, и убивал, чего он только не делал. Так про свого відчима Олега, який залякав ледь не все село, розповідає 18-річна Вікторія. Після смерті матусі дівчина, не витримавши знущань, подалася до іншого міста, залишивши із катом свого маленького братика. Він вже 15 років, він нікого не боїться. І з топором, і цей совет ходив, і в магазин бігав, і з ножиками. Это мрак. Год назад, год и два месяца вбил меня сына, подлюка. Следствие шло, и все, свидетели, все его боятся, свидетелей никто не хочет идти, а я поховала сына. Своєї провини в останньому вбивстві затриманий не заперечує. Каже, у такий спосіб помстився вандалу. Того дня Олег прийшов до місцевого цвинтаря, аби вклонитися дружині, яка померла 4 роки тому. Біля могили він побачив зламаний хрест та переляканого сусіда. На питання, що ти тут робиш і для чого скоїв наругу, тот сів на велосипеда і хутко поїхав. Обуренню Олега не було меж. І наступного ранку, випивши горілки, він вирішив покарати сусіда. Лежало два ножа возле хлібниці. Я взяв ці два ножа за руку свого сина і ми пішли. За кілька хвилин Олег разом із 5-річним сином дістався оселі майбутньої жертви. Відкриває, я так зрозумів, він. В руках два ножа, внизу я держу. Він намагається здернутися чи ударити. Чоловіча розмова була нетривалою. Почувши низку образ на свою адресу, Олег заколов кривдника. Наніс відразу потерпілому удар в область грудей, від яких останній і помер. Почти 5 років воно як катушечка, отаке манюня, а що воно бачило? Коли я виросту, я сподіваюся, що я зможу його забрати, хоча б встановити, а просто опіку над ним взяти. Шоковані зухвалим злочином селяни кажуть, найгірше в цій історії те, що свідком убивства став маленький Богданчик. Після затримання батька, якому загрожує до 15 років позбавлення волі, наляканий хлопчик істерично плакав. Заспокоїти дитину вдалося лише у сиротинці. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.